Асоціація міст України в рамках реалізації проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування» організувала зустріч для голів населених пунктів Закарпаття та об'єднаних громад з метою аналізу впливу змін у бюджетному законодавстві на виконання бюджетів. Про проблеми та успіхи виконання місцевих бюджетів розповіла заступник директора департаменту фінансів, начальник бюджетного управління Закарпатської ОДА. Від перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів загального фонду у 2015 році було збільшено видатки на 500 мільйонів, з яких половина була спрямована на капітальні видатки. Це досить такий непоганий показник. У 2016 році 721 мільйон, капітальні 347 мільйонів – це 47%. І вже за 7 місяців цього року 254 мільйони спрямовано від перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів. З них капітальні видатки 46,2% або 117 мільйонів. У 2014 році від перевиконання взагалі було спрямовано всього-навсього 17 мільйонів гривень. Разом з тим, при всіх прибутках та позитивних змінах є й проблемні питання. Передачі на фінансування з поточного утримання загальноосвітніх шкіл та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Я вже говорила, що у цьому році це і стало причиною такого значного незабезпечення асигнуваннями видатків на оплату праці. Якщо у минулих роках там було 70 мільйонів, у минулому році 180 мільйонів гривень, то в цьому році при затвердженні бюджету цей показник складав 409 мільйонів гривень. У присутніх також було чимало питань до представника ОДА, що стосувалося бюджетних надходжень нещодавно утворених територіальних громад. Чи не найбільше присутніх цікавило питання акцизних зборів? У нас, і ми консультувалися з деякими сільрадами, страшно впав акцизний податок із реалізації пального, ввезеного на митну територію і виробленого на митну територію України. Якщо в абсолютних цифрах ми збирали 700 тисяч у місяць, за минулий місяць прийшло 260-250. Тепер то же саме у нас тепер за цей місяць. Щося стало, в чому питання? 13%, 44% розкидується потім на всі місцеві бюджети. Оп'ять подали вчора на кабінет міністрів, податкова дала надходження першого півріччя, тепер усім другі місяці будуть розраховані із першого півріччя цього року. Значить, на Кабміні мали б сьогодні або завтра, чи на цій неділі, затвердити цей розрахунок, починаючи з 1.07, по новому розрахунку будуть зараховані. А тому на засіданні учасники зборів склали звернення до народних депутатів щодо бюджетного забезпечення територіальних громад у 2018 році. Основні пункти резолюції стосуються освітньої та медичної субвенцій та врегулювання проблем пільгового перевезення окремих категорій громадян, а також сприяння у питаннях ремонту доріг. Прохання по дорогам, то що казали, щоб рівномірно розподілили у відповідності до кількості доріг, кілометражу хоча б, за винятком капремонту. Капремонт, то, понятно, треба давати. Можливо, чимало з цих проблемних питань вдалося б уникнути, якби на Закарпатті вже була проведена адміністративна реформа. Плутаницю випадку, коли адміністративні порядки в одній області різні, тобто одні об'єднані в ОТГ, а інші ні, не уникнути. А тому варто прискорювати децентралізаційні процеси в області. Бачимо, що об'єднання в громаду дало поштовх покращення всіх умов. Тячово, цьому є яскравий приклад. Хочемо того чи не хочемо, хотів би звернутися до керівництва області, і губернатора, і голови обласної ради, і депутатів обласної ради якомога швидше затвердити цей план щодо кількості об'єднань. Іншого шляха немає. Назад дороги не буде. Цей процес треба закінчувати якомога швидше. До речі, вже є інформація, коли адміністративна реформа повинна бути завершена. І, відповідно, всі населені пункти мають перебувати у складі об'єднаних громад. Віце-прем'єр недавно буквально давав інтерв'ю, якраз читав його інтерв'ю, кінцева крапка повинна бути до кінця 2019 року. Якщо ті чи інші громади самі добровільно не об'єднаються, значить будуть об'єднані чи на рівні законодавства, закону, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, по-любому будуть об'єднані. Тому що те, що відбувається сьогодні, не може бути. Цими шляхами пройшла майже вся Європа. Ще більше про засідання регіональної платформи, аналіз місцевих бюджетів та місцеве самоврядування ми розкажемо у недільному випуску «7 днів». Тож далі буде.